Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про об'єкти культури, що є у Дніпрі. З нами начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва. Надія Лиштва – начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Освіта – Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Виховує доньку. Хобі – історія, архітектура. Надія, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, пропоную почати нашу розмову з такого загального питання. Власне, робота управління сьогодні, на листопад 2021 року. Чим займаєтесь, які об'єкти досліджуєте, які охороняєте, чи на достатньому рівні взагалі фінансується у нас охорона культурної спадщини у місті? Ну, наразі у нас якраз завершення бюджетного року. Ми закриваємо ряд проєктів, які були заплановані, на які була розроблена проєктна документація. Ряд проєктів ми в цьому році не встигали як провести, оскільки там треба великий термін проведення реставраційних робіт від 6 місяців. Тому в цьому році ми запланували тільки ті роботи, які можна було встигнути за місяць, за два, за три. Тобто це благоустрій братських могил, проведення реставраційних робіт, от як робиться зараз, завершується реставрація атиків та карнизу на Січових стрільців 1. Це ремонтно-реставраційні роботи. Сьогодні ми вже оглядали майже завершені роботи по благоустрою могили загиблих на бронепоїзді, так звана могила Ульченко, машиніста бронепоїзда. Ну і ряд інших об'єктів. Фінансування, в принципі, воно, як було затверджено в тому році, воно на тому рівні у нас, ми проводимо роботи. Ряд проєктів в цьому році, ну, не буде реалізовано, крім тих, що реставрація фасадів і довгий термін, по причинам там порушення сроків виконавцями проєктних робіт, і ми їх не встигнемо завершити в цьому році. Але ми їх перенесемо на наступний рік. Тому, в принципі, робота йде планова, є ряд ідей, проєктів, які збираємось зараз, плануємо реалізовувати на наступний рік. Ну, можу поділитись тоді планами, які об'єкти це будуть. Чи поки що рано говорити? І от якщо про фінансування, все ж таки, про гроші, це теж цікаво, я думаю, почути нашим глядачам. От на якому рівні фінансується? Тобто, можливо, плюс-мінус по цифрах, чи якщо не хочете конкретно по цифрах, достатньо, чи завжди недостатньо? Як це? Ну, у нас невеликий штат управління, тому великі кошти було б складно реалізувати, оскільки на кожному об'єкті треба бути безпосередньо перевіряти його кожну стадію. Тому наразі, ну, фінансування достатньо, враховуючи ще складність цього року, як карантинні обмеження, і тому багато робот, які ми планували на цей рік, саме через карантинні обмеження, не могли бути реалізовані, як там якісь виставки, заходи, там якісь такі масові заходи. Да, теж не змогли бути реалізовані. Ще це і з того року тягнеться, оскільки ми планували, наприклад, виставку фоторобіт Лободи, художника, який в 70-ті роки в Дніпрі зробив багато якісних фотографій, будівель, які були тоді знесені в ті ж самі 70-ті роки. Вони залишились тільки на його фотографіях. Але якраз на квітень місяць ми тоді планували виставку, але якраз у березні почався от перший наш карантин через ковід. Тому зараз всі ці інші роботи також плануємо в наступному році розпочинати вже з березня. Ну, за наявності фінансування, бо в цьому році дійсно багато людей не змогли приїхати. У нас багато спеціалістів з реставрації живуть по різним містам України. У нас в Дніпрі недостатньо відповідних спеціалістів, і вони просто не могли приїхати. Частина хворіла, на жаль.
Так, ну, власне, Надія, я пропоную поговорити зараз про конкретні роботи, які ви ведете. От я знаю, що ви досить тісно так співпрацюєте з нашими пошуковцями, та й не тільки з нашими, які займаються історією Другої світової війни, зокрема, пошуків останків. От що це за організації, з ким ви співпрацюєте? Ну, зараз у нас йдуть розкопки якраз і солдат німецьких, і солдат наших радянських. Чому виникла? Ну, німецьких вже проводились розкопки, організовані у нас в місті, але це був 2004 рік. Майже коли... 20 років. Ну, так, трохи менше, да. Це робиться по угоді між Федеративною Республікою Німеччиною та Україною. Ця угода ще була з 96-го року, і це йде коштом Німеччини, приїжджають. Спеціалісти це мають мати відповідний дозвіл Міністерства культури саме на розкопування солдат німецьких, ну, іноземних. Такі організації є у нас «Схід». І вони зараз от приступили тільки к роботам. Ці роботи були ще заплановані там з весни літа, але також там були то хвороби, то не могли, ну, нерозуміння, хто має проводити рекультивацію об'єкту, оскільки зазвичай по Україні ці роботи з розкопування відбуваються на якихось вільних територіях, за містом, на околицях, а тут парк. І парк пам'яті примирення, так, давайте скажемо, для наших глядачів, да, майже в центрі міста. А оскільки це, по-перше, колишнє цивільне кладовище, і кладовище це існувало з кінця, по-моєму, навіть 18 століття, коли від сукняної фабрики Потьомкіна там ховали перших, ну, там, робітники, їх ховали саме на цьому фабричному Течлівському кладовищі, то там різнопланові поховання навіть в 5 шарів знаходяться. І під німцями знаходяться наші цивільні поховані. Тому там дуже все проводиться обережно, і як це і було в 2004 році, вони казали, що складно копати було. Отут німецькі солдати лежать, а поруч трохи копнеш, а там вже, наприклад, кладовище дітей знаходили в ямах по 30 чоловік, ну, дітей осіб. Безпритульних. Ну, так, і виходить, там ще італійці, і в цьому складність, бо зараз викопують тільки німців, бо є це домовленість відповідно сторони. А радянських до речі, Надія, оскільки от, ну, в тому числі на нашому сайті писали і про ці розкопки, про ці роботи, що ведуться у парку пам'яті та примирення, не знаю, чому у людей виникає таке зацікавлення саме німецькими солдатами, да, от проміжні результати, про які ми можемо сказати, лише декілька днів ведуться роботи, от що знайшли, і те, що безпосередньо мене питали, от напевне це проговорити в ефірі також слід, чи можуть прийняти участь у розкопках сторонні люди, окрім тих харківських пошуковців, які безпосередньо працюють на об'єкті? Ні, це спеціалізовані роботи, і проводити їх можуть, звичайно, тільки спеціалісти, які мають відповідний дозвіл. Дозволи даються Міністерством культури раз на рік на одну організацію, буквально на цілу область, тому що це дуже специфічні роботи, і не можуть просто бажаючи прийти, і що вони там взагалі хочуть побачити. Це не дуже таке романтичне заняття, як там показують десь в фільмах. Це розкопується, там труна, в труні лежить людина. Напевно, вона... навіть сказати правильно, це не розкопки, а ексгумація саме так, тіл. Ну, ексгумація для подальшого там депонування, зберігання та перезахоронення. Тому там немає таких романтичних речей, як там показують в Єгиптах при розкопках. Ну, я думаю, там теж все романтично. Ну, в принципі, ну, туди звичайні волонтери не долучаються. Так само волонтери не долучаються до розкопків радянських воїнів. От давайте про радянських. Які роботи у нас ведуться? І знову ж таки, хто їх проводить у нас на території міста? У нас на території міста на цей рік дозвіл є, як і в тому році проводили розкопки, громадська організація «Пошук Дніпро». Вони ведуть ці роботи вже не перший рік, але тільки от в цьому році це почалось системно, на замовлення міської ради коштом територіальної громади міста. Бо не поодинокі випадки знаходження цих останків у дворах людей, і люди просто потім не знають, як з ними поводитися. На відміну від поховання німецьких воїнів, які робились централізовано на кладовищі, ці розкопки радянських воїнів, вони
небезпечні. Там дуже багато снарядів, вони знаходяться, ці останки, зазвичай на місцях, де їх вбили. І там при кожному такому пошуку знаходяться розірвані снаряди. Гранати, міни, патрони. І викликаються як спеціальні органи, які це забирають для подальшого там знищення. Ну, Держслужби з надзвичайних ситуацій. Да, для утилізації. Тому в таких місцях також таких волонтерів, просто зацікавлених, ну, не допускають. Бо якщо хтось постраждає, то за це буде відповідати пошуковці, які, в принципі, ну, не мають нести відповідальність за волонтерів або таких охочих, які просто прийдуть і думають, що там можна знайти, я не знаю, це ж не монети на якихось там, ну, місцях. Ну, так, це не нумізматика, скажімо так. Так, там останки, там зброя, там місце битви, в принципі. Так, Надія, от я ще уточнити, якщо ми говоримо саме про радянських воїнів, солдат і офіцерів, яких розкопують, яких ексгумують, от якщо локалізувати по території міста, це де саме? Ну, основні роботи проводяться. А зараз основні роботи проводяться в Амур-Ніжньодніпровському районі на місці Ломівського плацдарму. Може, колись роботи ще будуть проводитись в Діївських плавнях, але там складнення все ж таки з рельєфом, з тим, що там територія постійно попадала під розливи Дніпра, те, що там, ну, в Діївських плавнях дійсно багато, ну, там обмеження, да, таке саме інше, природних, да, з цим пов'язано, напевно, так, да? Так, тому також що там багато загиблих, і ця територія є місцем також пам'ятки історії, місце форсування. Ну, там все так більш розкидано по території, а тут на Ломівському плацдармі все більш локалізовано, там пісок і ґрунт дуже, ну, добре дозволяє зберігти тіла, і там проводяться роботи доволі так активно. Надія, і завершуючи цю частину розмови, власне, от я знаю, нещодавно міський голова був на місці розкопу саме радянських воїнів. Влітку проводились роботи відповідні Андрієм Бішко, його командою. От можете трохи докладніше, що саме знаходили? Знаходили, крім останків, власне, які теж доволі цікаві для дослідження саме бойових дій, бо вони всі, ну, як це не банально було, по-різному вбиті, і по цим характеру останків, їх збереженості можна подивитись, які були окопи, яка зброя використовувалась, і як подальшому поводилися люди з останками, оскільки в деякі останки були слідами, що їх мародери потім грабували, навіть вбитих воїнів. Ну, знаходили ще каски, саперні лопати, звичайно, ці снаряди якісь нерозірвані, шкіряні предмети, взуття, ложки, у нас же декілька ложок, зброя, якісь такі незрозумілі по датуванню речі, які там з китайськими малюнками. Тобто, незрозуміло, чи відносяться вони саме до Другої світової, чи більш пізні, більш ранні? Так, так, не можна сказати. Може, це просто були речі з у солдата, або це були взагалі чи більш ранні. От теж в розкопах на Амурі знайшли підкову від чобітка чоловічого, може, жіночого, не знаю, металевого, яка датується взагалі 18-19 століттям. Тому в цих місцях, які не були забудовані, доволі цікаві нашарування. Звичайно, в місті, в центральній частині такого вже не знайдеш, вона була забудована постійно, і на відміну від околиць Дніпра, ну, які зараз є частиною, доволі багато знахідок в таких місцях, які можна дозволити відкрити оці історію просто оцих околиць, мало хто описував. Зазвичай подорожні, які приїжджали в Катеринослав, вони описували центральну частину, торгівельну, вокзал, а наприклад, там Кам'янку, Ломівку, Амур, вона там тільки вспливала в якихось таких повідомленнях, невеликих газетах, ну і взагалі просто... Ну, випала фактично з історії. Так, білі плями. Вони і зараз є, і зараз оце відкриваються, і дивишся карти аерознімки там 40-х років, і відкриваються нові етапи розбудови
цих місцин. А в принципі, у нас місто без околиць, який є відповідна програма, але вона дійсно і так і є. В кожній місцині є локації і цікаві і туристично, і взагалі для розуміння, як розвивалось місто мільйонник, в якому ми живемо. Так, Надія, ну давайте не про околиці, а все-таки про центр міста зараз також поговоримо. Зокрема, ви згадали про атики на січових стрільців. Що це за роботи, що там відбувається взагалі, як це знову ж таки фінансується? Ну, фінансується у нас вся програма, у нас фінансується охорона культурної спадщини за рахунок територіальної громади міста Дніпра. Ці роботи чому виникли? У нас були неодноразові скарги сусіднього будинку. Просто типу, я так? Про те, щоб для наших глядачів, от не всі читають інтернет, от що це за роботи? От... Там частина атику посипалась, і кожен рік, особливо взиму, намерзала і падала цегли на людей. А це пішохідна частина січових стрільців. Майже перетин з вулиць з проспектом Яворницького, і взагалі це було доволі небезпечно. В ці роботи по реставрації атику і карнизу входить перекладка атиків частково, бо багато втраченої цегли. Для цього навіть цегла була закуплена не нова, а історична, щоб вона відповідала розмірами. Було знято весь ліпний декор, майже гіпсовий, який за більш ніж 100 років, а будівля 1890-х, було пошкоджено природними умовами, плюс війна була все ж таки Друга світова, і там також будівля горіла. Під час цього там була дах повністю вигорав, і частина атиків було знищено. Зараз ліпний декор відливається в скульптурній майстерні по цим зразкам, які зняли. Він буде повністю відповідати історичному. І ну, в найближчим часом він повернеться на своє місце, новий, красивий, а старий залишиться нам як для зразки, для чи в музей історії міста буде переданий, чи залишиться в управлінні для експонування. Да, ну, тобто, поки що по часу ми не можемо сказати, це буде цей рік чи наступний? Ні, звичайно, цей рік, оскільки фінансування в цьому році, до кінця року всі ці роботи закриються. Моделі вже, наприклад… Це трохи менше, ніж півмільйона, да? А там 448 тисяч і 112 гривень ці роботи так, коштують. Точно. Так, звичайно. І от маскарони левів вже відлиті. Зараз відливаються гірлянди і найближчим часом, будемо сподіватися на гарну погоду, це все повернеться на місце. Зараз ці атики, звичайно, вже виділяються, оскільки там цегло було почищено від нашарувань бруду, знято повністю всі ці пошкодження, які були, відновлено. Може, в подальшому буде і відреставрований весь фасад. Але просто такі локальні роботи теж необхідні, оскільки ці всі карнизи, які сипляться і падають, загрожують життя людям, ну, пішоходам, та й взагалі ну, не є прийнятними. Інший об'єкт також майже в центрі міста, не зовсім, але майже. Це будинок профілактики, про нього також досить багато говорять, досить багато пишуть у пресі. От від вас би хотілося почути історію цієї будівлі і нинішній стан, і які є там проблемні моменти. Там багато їх ми всі знаємо, але тим не менше. Проблемні моменти в цьому будівлі, звичайно, почались, може, з самої технології будівництва. Будинок був побудований в 27-му році. Як палац профілактики, такий ну, палац для робочих селища імені Фрунзе, яке якраз в ці роки розбудовувалось для працівників заводу Петровського. І як і це селище Фрунзе, так і палац профілактики були зведені з матеріалів, які містили шлак. Вони не зовсім міцні, не та необхідна міцність цегли, як, наприклад, у глиняної цегли. А шлакова цегла, вона сама по собі не дуже надійна, не кажучи про радіаційний фон від неї. Матеріали також були такі економили, бо часи 27-й рік, звичайно, ну, місто було небагатим, а можна сказати, бідним доволі. Все уходило на те, щоб встановити радянську владу, відновити заводи після оцих всіх подій революційних. І пізніше, вже в радянський час, багато було встановлено посилень в самій будівлі. Там стояли дуже підпорки, такі, да? Підпорки сходів, підпорки стін. І саме ці підпорки стали в подальшому предметами цього полювання
як мисливців за металом. Бо підпорки були там дуже з великих таких металевих конструкцій, які просто виривалися із стін і виривалися важкою технікою. Неодноразово і департамент активів Дніпровської міської ради, на балансі якого знаходиться ця будівля, ну, одного з комунальних підприємств, викликали поліцію, мешканці викликали поліцію. Але все ж таки це не були якісь, як кажуть, бомжі, бо випиляти конструкції багатотонні – це робота не одного дня. Але жодних звернень, ну, а працівники міської ради також не можуть зупиняти людей, які, ну, іноді навіть і озброєні там були. Так, ну, стан будівлі, по-перше, ну, будівля не забута. Про неї зараз ми її неодноразово місто виставляло на приватизацію. Але не дуже екологічно сприятливий район. І не... Ну так, це проспект Нігаяна. Так, і інвестори не хочуть туди заходити. Хоча і пропонували там, ну, цю будівлю під оздоровлення. Там територія непогана поруч. Але цей район, ну, зараз, на даний момент, не дуже перспективний. Хоча зараз іде реконструкція благоустрою цей скверу за ДК «Металургів». І в подальшому в планах цю будівлю відновити з новою функцією. Є плани, є перспектива, і ми думаємо, що до ближчим часом ця будівля буде відновлена. Надія, інший такий об'єкт, який знаходиться у значно кращому стані, але тим не менше про нього також досить багато говорять, багато пишуть. Я знаю, що йшли, чи можливо навіть йдуть якісь судові російською мовою тяжби. Це будинок Брежнєва, так званий будинок Брежнєва, що у нас знаходиться на початку Крутогірного узвозу. От знову ж таки, що це за будівля і які там проблеми з Приватбанком? Ну, проблеми навіть складно сказати. Будівля в значно кращому стані, але ми не можемо сказати, що всередині, оскільки багато років туди вже нікого не пускають. Навіть на даний момент працівників Приватбанку туди не пускають, оскільки будівля була здана в оренду благодійному фонду. Благодійний фонд вже вичерпався термін оренди, і вони не пускають навіть Приватбанк туди. Тому йде там багато судів зараз, і як Приватбанка з цим благодійним фондом і благодійного фонду з управлінням з питань охорони культурної спадщини, і ми з Приватбанком, бо все ж таки це пам'ятка, її не можна продавати, передавати, навіть в оренду здавати було не можна без охоронного договору. Охоронного договору зараз немає чи є? Немає, оскільки для охоронного договору треба обстежити будівлю. В будівлю неможливо потрапити. Не можуть потрапити туди, власне, не Приватбанк, як я вже казала, ні взагалі працівники управління. Ми не можемо обстежити, не можемо сказати, що там взагалі зроблено. Орендар каже, що там зробив поліпшення ремонтів на суму, називалося, близько 70 мільйонів гривень. Вони цю суму орендарі вимагають з Приватбанка за поліпшення, які, власне, їх ніхто не просив робити. Тому ну, суд в пам'ятці за судом... це заборонено за великим рахунком, так? Так, ми їм теж про оскільки, це сказали. Оскільки, що таке поліпшення, це ж да, це індивідуально. В принципі, сума така доволі величенька, щоб не домовляти з власником будівлі, що ми вам зробимо поліпшення на 70 мільйонів, а тепер ви нам їх віддайте через суд. Ну, дуже складна там ситуація, але, в принципі, у нас майже кожен тиждень суд з цього питання, робота ведеться, але будівля добре, що в гарному стані, і сподіваємось, вона в такому й залишиться, але ми контролюємо. Інша будівля, у нас буквально 4 хвилини лишається на нашу розмову, а питання ще є. Інша будівля, що також якось там була пов'язана з Приватбанком, але у гіршому стані і в самому центрі міста, це будинок англійського клубу. Власне, яка там ситуація зараз? Зараз ситуація трохи покращилась тим, що фірма, в якій належало 90% цієї будівлі, була визнана нарешті банкротом. Зараз іде приведення, назначений новий якби власник, арбітражний керуючий, який займається майном збанкрутілої фірми. І зараз будівля приводиться в якийсь належний стан, щоб можна було її виставити на торги. Бо до цього часу навіть не можна було купити, якщо а було бажання. А буде виставляти на торги міськрада чи хто? Ні, ні. Через це там буде займатися це якби ну, через суд. Так, да, власник.
Арбітражний? Так, призначений власник буде призначати. Зараз вони туди вже зайшли і теж фотографують, готують. Вони знають, що це пам'ятка архітектури національного значення, знають всі обмеження. Ми з ними зв'язуємося, спілкуємося, готові підтримувати на будь-якому етапі. Бо до цього часу, це декілька років, будівлю навіть не можна було купити або виставити на торги, бо вона була заарештована. Заарештованим майном забороняється взагалі щось робити. Ми можемо сказати в ефірі, чим це майно було? Ну, тобто заарештувалося, розуміло, правоохоронні органи. Кому вона належала, чого така ситуація сталася? Ні, ну, там дві фірми було. Це було незаконні передачі з самого початку. Це ще було, коли Приватбанк був комерційним банком, не державним. І тоді в 2014 році його продавали, здавали в іпотеку. І там проводились дуже незрозумілі махінації, ну, можна прямо так сказати, оскільки всі ці роботи і продаж пам'ятки на значення, передача в оренду під заставу, так інше не погоджувалось з Міністерством культури. А це взагалі незаконно з самого початку. Угу. А взагалі, от ця будівля для міста, от чим вона така знакова, чим вона цікава? Я думаю, для того, хто хоч раз там був або бачив фотографії, ну, питання не виникне. Це одна з будівель, яка має найкращі інтер'єри, не дивлячись на незадовільний стан. Вона пов'язана з історією діяльності багатьох людей. Бо англійський клуб, все ж таки, це був клуб зібрання найвизначніших людей нашого міста. Угу. Будинок Пріцкера, що там? Там наразі все, ну, як і по вигляду будинку, не дуже добре. Власник десь дуже недобре, навіть дуже недобре, оскільки власник зараз укривається. Ми вже написали не одну заяву в поліцію, відкрити кримінальне впровадження. Ми чекаємо результатів, оскільки власник не знаходиться на території України, Дніпра. Він зареєстрований десь у селі Харківської області, а взагалі я за нашими відомостями проживаю в Росії. На даний момент і не виходить на жодний зв'язок. Викупати місто його не може, оскільки воно переходить по закону, може бути тільки державне, в фонд держмайна перейти. Такі в законі прописані вимоги. Так, і місто ніяк не може вплинути на цю ситуацію. Надія, буквально 30 секунд. От чи є законні підстави, чи є законні можливості для знесення пам'яток місцевого національного значення? Ні, по закону пам'ятки забороняється зносити, змінювати, замінювати. Все, вичерпна відповідь. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надією Лиштовою. На все добре.